Трояндовий рай Марокко. У провінції Тінгір, що в Алтайських горах, саме почали збирати врожай. Тонни рожевих пилісток. Як працюють збирачі квітів і чому марокканські троянди вважають кращими за болгарські чи навіть турецькі, знає Анна Філь. Ізза щотравня вирушає збирати троянди в Атласських горах. Вона не вміє читати і писати і, напевне, не знає свого віку. Каже, має десь років 40. Зате сама утримує немалу родину. Мені треба годувати сім'ю з 5 людей. Діти ще малі, лише до школи ходять. Завдання Ізи – зібрати 20 кілограмів рожевих пилюсток, доки сонце не піднялося надто високо і не обпекло тендітний цвіт. Ми виходимо на поле о 5-й ранку і працюємо десь до 11-ї. Інколи довше, якщо врожай дуже великий. Збирачі троянд працюють у товстих рукавицях, щоб не поколоти руки. І як можуть, захищаються від сонця. О півдні несуть квіти на вагову станцію. Звідти одразу відряджають на парову обробку. Адже якщо троянди полежать, можуть втратити свій аромат. Загалом ці квіти походять із Сирії, з Дамаска. Тому тут ми їх називаємо дамаськими трояндами. У горах Марокко, в нашій провінції Тінгір, для них сприятливий клімат. Урожай зазвичай збираємо в травні. З трояндової ефірної олії потім виготовляють косметику та парфуми. Це основний заробіток для жителів провінції Тінгір. Продавали свої вироби здебільшого туристам. З пандемією заробітки поменшали. На експорт іде незначна частина, адже конкуренція на світовому трояндовому ринку висока. Панують на ньому Болгарія і Туреччина. Трояндова олія дуже дорога. Щоб виготовити 1 літр, потрібно 5 тонн квітів. А вторгувати за цей обсяг готової продукції можна приблизно 16-17 тисяч євро. Марокканські виробники трояндової олії кажуть, їхня перевага над конкурентами у чистоті продукції. Масштаби виробництва не такі великі, тому хімікатів і пестицидів не використовують. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».